Моє вітання усім, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центр». Ви дивитеся новини у студії ведуча Ольга Нісміянова. Сьогодні у Хмельницькому розпочинає роботу перший всеукраїнський форум старост об'єднаних територіальних громад. Як повідомив директор Центру підвищення кваліфікації управлінських кадрів Микола Баюк, Хмельниччина стала місцем його проведення через те, що кожен третій з обраних в Україні старост з нашої області. 17 січня 2016 року у нас відбулися перші вибори старост об'єднаної територіальної громади, і це була Гуменецька об'єднана територіальна громада. За цей період у нас на Хмельниччині вже обрано 205 старост із 653 старост всієї України. Яка потреба в даному форумі? Потреба в тому, що потрібно вже говорити про те, що зроблено, про те, які є проблеми і які в кожного із старост на старостинському округах є пріоритети вирішення тих проблем. Робота форуму розрахована на 2 дні. Сьогодні його теоретична та дискусійна частина. А от завтра учасникам форуму запропонують виїхати у громади. Вони будуть мати нагоду ознайомитися із кращими практиками роботи старост на старостинських округах в Полонській об'єднаній територіальній громаді, Війтовецькій, Волочиській, Сатанівській, Дунаєвецькій селищній, Дунаєвецькій міській об'єднаних територіальних громадах, а також в Гуменецькій об'єднаній територіальній громадах. Ось таких 6 локацій, де на протязі половину дня, 21-го числа, учасники форуму зможуть попрацювати і подивитися, що у нас є, які у нас є проблеми, які у нас є здобутки. Участь у роботі форуму підтвердили 125 старост об'єднаних громад України і 185 старост Хмельниччини, зазначив Микола Баюк. На 10 мільйонів гривень більше, аніж торік, отримала цього року Хмельниччина на реалізацію програми «Доступні ліки». Загалом з державного бюджету виділено 33 мільйони 121 тисяча гривень. Зросла і кількість аптечних закладів, які беруть участь у програмі. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, в області реалізують доступні ліки за рецептами 396 аптечних пунктів. У цьому році їх стало на 36 більше. Кошти у рамках урядової програми аптекам повертають місцеві казначейства. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17-й рік у нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, все буде достатньо. Для того, щоб було, щоб аптеки не влазили в борги таким чином, бо сума була розподілена на, ну, якби, пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускаються рецепти. Як в області контролюють ціни на препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», і чи вистачає грошей на її реалізацію у Хмельницькому, розповість моя колега Ірина Аріон у денних випусках новин. Лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця став хмельничанин Анатолій Ненцінський. За словами заступника директора обласного літературного музею Людмили Данилюк, премію у розмірі 10 тисяч гривень йому присудили за цьогорічну збірку поезій «Побачення із собою». Нагородження лауреата відбудеться сьогодні об 11 годині. В обласному літмузеї працюватиме моя колега Ірина Хижа. Подробиці розповість у вечірніх випусках новин. Нагадаю, щорічну премію імені Миколи Федунця за кращу поетичну збірку присуджують 4-й рік поспіль. Нагородження щоразу відбувається 20 червня у День пам'яті письменника. Стрічку пригоди «Паттінгтона 2» – просто небо і безоплатно зможуть переглянути хмельничани. Показ відбудеться на стадіоні Хмельницького національного університету. Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Козак, цьогорічний сезон вуличного кіно розпочався 7 червня. Тоді містянам запропонували переглянути мультфільм «Таємниця Коко». Пригоди «Паттінгтона 2» покажуть у четвер, 21 червня.
на 9 годину запрошуємо усіх, а плануємо десь почати 9:30, тому що все залежить від заходу сонця. Там якраз екран так розміщений, що останні промені сонця, вони ще на нього потрапляють і, на жаль, не буде видно зображення. Якщо буде дощ, швиденько спробуємо повідомити на представників засобів інформації, що, на жаль, перегляд переноситься, тому що тенденція цього літа, що хочемо протягом літа робити такі перегляди. Бо попередні роки підлаштовувалися в першу чергу під студентів, тому що це був студентський кінотеатр. Якщо в них канікули, то ми, в принципі, вже липень-серпень ці фільми не переглядаємо, а вже вересні, коли ще є хороша погода, ще декілька переглядів є можливість зробити. А цього літа вже, в принципі, хочемо і запрошувати хмельничан, щоб протягом літа кінотеатр функціонував. На тепер це все, що встигаємо вам повідомити. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимося.